Лазером. Ну що ж, ручніше, підтримуємо отисками, навіть привезли хоче, бо що нас зразу рветься до бою далі, вперед. І переможцями в даній заліковій групі стає стартовий номер 9, Рудковський Сергій Ніколаєв Андрій, Київ, Одеса. Автомобіль BMW 323, і вони з'являються на свободі від нашої отиски. Найбільш потужної групи у наших змаганнях.